Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я радий бути разом з вами в програмі «Я бачив Бога». Сьогодні, як завжди, ми запросили в гості цікаву людину. І я гадаю, що сьогоднішня розмова, вона вам сподобається. Сьогодні у нас в гостях військовий аналітик, майор ЗСУ. Людина, яка досить таки активно коментує всі військові події, які у нас трапляються в нашій країні. І я з великою радістю вітаю вам, Олексія Гетьмана. Добрий вечір. Дуже радий, що ви до нас завітали. Дякую вам. Слава Ісусу Христу за наших воїнів, за наших героїв. До речі, дякую вам. Ви з 2014 року приймали участь спочатку в АТО, потім в війні. І гадаю, що такі люди, вони і повинні коментувати події, які відбуваються в нашій країні. Знаєте, пригадую 24 лютого 2022 року. І пам'ятаю, стільки було у людей страху. Ну, так стало, знаєте, я був за кордоном, я повертався з-за кордону після 24 лютого. Я бачив стільки людей, вони в 4 потоки машин, вони від Вінниці до Рави Руській стояла така корка, знаєте, і люди переходили через кордон, плакали, вони тікали, було дуже-дуже багато страху. Слава Богу, за ці півтора роки страх змінився на віру. І те, що страх змінився на віру, це завдяки, мабуть, нашим військовим. Я хотів би вас запитати. От наші перемоги і те, що зараз люди бачать надію, мають віру в своєму серці, що все буде добре. Це все-таки професіоналізм наших військових. Чи це нам пощастило? Чи це десь Бог нам так допоміг? От як ви оціните самі? Ми, як люди віруючі, знаєте, нам от молимось спочатку війни, хочемо бачити перемогу, хочемо бачити мир в нашій країні. От хотілося б ваше послухати, що ви скажете. Ну, ви знаєте, тут багато складових. Не можна сказати, що завдяки виключно одної з тих трьох, що ви перерахували, все вирішується. Так, дійсно, це і професіоналізм, хоча всі ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення, коли багато людей прийшли до військових частин, до воєнкоматів, і добровільно брати в руки зброю, то навряд чи цих людей можна вважати професіоналами, тому що фахівці, ну, це люди просто з певним бажанням, з натхненням, з переконанням в тому, що треба захищати свою країну. Ну, віра в Бога. Ви знаєте, серед військовослужбовців багато людей віруючих. Є люди, які, ну, вони звуть себе, вони не кажуть, що вони не віруючі, вони там щось вигадують, що вони агностики чи ще щось. Атеїстами себе мало хто вважає, тому що є такий військовий жарт, що атеїзм зникає після першого обстрілу. Одразу людина припиняє бути атеїстом і починає казати: «Господи, допоможи». Тобто це відомі речі. Дуже впливають військових в наших Збройних силах. Це військові капелани, які надихають людей, з якими можна порозмовляти. Вони працюють краще, ніж інколи краще, ніж ті професійні психологи, які є, намагаються допомогти. Ну, з вірою в Бога, з вірою в Україну, люди йдуть на захист, шкодуючи себе, ризикуючи життям, здоров'ям. Тому чому це відбулося і відбувається? Ну, ви люди віруючі, ви маєте бути впевнені в тому, що це відбувається завдяки тому, що Бог допомагає. Може, так воно і є. Ви знаєте, вам, людям, які, ну, багато хто вважає себе віруючим, але, ну, він не дуже розуміється, скільки Євангелія, які є там релігійні свята, як взагалі відбувається. Вони просто, це віра, скоріше, ну, в Бога, але так, як таке сукупне добро, просто віра в те, в щось гарне. Тому вам краще видно, чи це дійсно Всевишній допомагає перемагати, чи це якась
одна із складових. Ну, ви знаєте, з іншого боку, ми всі знаємо про те, що Господь посилає стільки випробувань, скільки людина може витримати. І у Господа, як у, є для кожного, скажімо, народу, є свій план, своя, ну, так вважається. Це я дуже спрощено намагаюся розмірковувати на релігійні теми, не будучи настільки переконливо віруючою людиною, тому що, ну, Але, скоріш за все, от наш народ, ми, Україна, ми маємо стати, як кажуть, там, мечем в руках Бога живого, і саме це є наше, наше завдання, це є наша місія. Я впевнений, що ми цю місію, з цією місією впораємось, і врешті-решт ми маємо стати, ну, нацією, яка буде лідирувати в гарному сенсі цього слова, ну, на Східній Європі чи взагалі в світі. Пане Олексію, давайте ми з вами подивимось на мапу. От з початку війни, я думаю, нам її зараз покажуть. Ну от це червоним, там видно, як Росія нападала на Україну, звідки вони йшли. Да? Не знаю, це повністю вони показали цю мапу. Ну от з Криму, з Донецька, з Луганська, з Харківщини, з Сум, з Чернігова і через Житомирщину на Київ. Да? Ну, можна так сказати, що, мабуть, з усіх боків. Да? Ну, з півночі, з півдня, зі сходу. Ну, це очевидно. Там вони декількими групами. В них була кількість збройних сил, які атакували нашу країну, не така велика, як нам зараз це може, по порівнянні з тим, що ми зараз бачимо. Це було приблизно 150 тисяч військовослужбовців, тим більше по всій лінії зіткнення, по всьому місту, де вони намагалися, ну, де вони зробили оце вторгнення. Вони були впевнені. Я думаю, що тут спрацювала наша контррозвідка, а не такі дурні якісь пропагандисти Російської Федерації, що вони неправильно повідомили Путіну і взагалі керівництво, військовому керівництву Російської Федерації, що їх очікує в Україні. Я думаю, тут і ми попрацювали. І всі вони були переконані в тому, що вдасться дуже швидко просунутися за 3 дні. Вони ж були впевнені, що на за 3 дні будуть в Києві і навіть на 8 березня вони замовляли, ну, умовно замовляли якісь місця в київських ресторанах, і вони везли з собою щити, поліцейські щити, для того, щоб розганяти можливі протестні якісь дії, майдани вже безпосередньо в Києві. Вони були дуже здивовані тим, як ми всі стали, ну, на захист, вони не очікували. Вони були здивовані, і вони використовували тактику, якщо пригадати тактику, з якою вони починали цю війну, в порівнянні з тим, що зараз відбувається, вони рухались колонами. Вони взагалі були впевнені, що ніякого опору не буде. Супротиву не буде. Так, да, і що їх навіть будуть зустрічати з квітами, особливо на сході України, в Києві в тому числі. Ну, хто їм про це, хто їх так, таку дезінформацію провів, це, я впевнений, що це і наші там приклали руку. І от це дало нам можливість, поки вони оговтались, дало можливість нам зорганізуватися за декілька днів. Були, ну, що стосовно Києва, були побудовані, всі пам'ятають, хто був в Києві, блокпости, ну, Київ укріплювався і був готовий до вуличних боїв, якщо б вони намагалися би зайти в це місто. Там, ну, наші збройні сили, 72-ка, так, ну, коротше, деякі бригади зустрічали вже його на підходу до Києва, от, Вишгород, Чорнобиль, от, Гостомель, Буча, всі ці міста, ми це знаємо, бої велися вже, ну, в межах, чи майже в межах міста Києва, ну, Гостомель, це ж практично вже на окружній дорозі, там вже були бої Буча, були де Вишгород, вже на Плетині там тримали оборону Лютяж. Ну, всі ці міста, всі ми це добре знаємо. Ну, хто не знає, то читав, бачив ці мапи. Ну, зупинили. Після цього вдалося зробити такі дії, що їм довелося тікати. Щонайменше з-під Києва вони тікали.
Вони це пояснювали як жест доброволі чи ще щось. А можна докладніше от, на київському напрямку? Чому? Тому що я от пам'ятаю, тут картами дивимось, да, що вони захопили цю Житомирську трасу, і бої вже йшли, мабуть, в березні місяці, бої йшли біля Харківської траси. Тому що я пам'ятаю, ми під'їжджали, нас вже не пускали, да, там був міст зірваний біля Харківської траси. Ну, це вже було на півоточення, да, якось Києва, хоча по карті цього, ну, по мапі цього не видно. Ну, на півоточення не було, вони намагалися просунутися. Чи це диверсійні групи були? Ні, там серйозно все було. От вздовж Київського моря літали їхні гелікоптери, намагалися атакувати, ми їх там як могли знищували. Вони намагалися просуватися от Сухолуччя, потім Лютіж, от по цьому напрямку вони намагалися просунутися. Підірвали там плотину, Ірпень річка розлилася і створила там певні перешкоди для пересування, бо річка, вона нижче, ніж рівень Київського моря, і туди там такий заливний луг з'ясувався. І там от велись бої, і далі, ніж Лютіж, вони вже не просунулись. Після чого, ну, вони отримали, я так розумію, отримали команду відходити, і тому що, ну, завдання вони своє не виконали, а втрати вони почали нести, ну, доволі великі. Вони були не готові до супротиву, от що головне. До такого супротиву, який ми чинили. Ну, і навіть такі, я пам'ятаю, ми там були якраз неподалік, в тому самому Лютіжі, як гелікоптери, коли вони зрозуміли, що вони вразливі для наших засобів протиповітряної оборони, але в них теж є бойові завдання, і, може, за бойові виліти вони отримали якісь там фінансові заохочення, так вони вже не підлітали близько, вони там з іншого берега піднімали носи, робили неприцельні пуски ракети і тікали одразу. Тобто, ну, начебто, завдання для свого керівництва вони виконали. Бойовий виліт, бойові пуски. Але ми бачили, що це вже пуски неприцільні, і вони це робили дуже швидко, щоб, ну, вистріляли, швидко втікати, щоб ми їх не вразили. Ну, потім ця історія з Чорнобилем, рудий ліс, як вони там окопувались, з коментарями їхніх керівників. Там я бачив це відео якогось там, ну, старшого офіцера чи генерала запитують, що як там, як це можливо, це ж небезпечно, це радіація. А він відповідав своїм підлеглим, що це все дурня. От наші діди в 41-му, 42-му там окопували, стримали оборону і нічого, так що нічого з вами не трапиться. Ну, тобто люди всі не розуміли, що відбувається. Тому от з Києва так, з Києва вдалося їх відтіснити. Ну, ви знаєте, ми їх навіть не вибивали, вони просто дуже швидко почали тікати. Ми тримали оборону, потім раз і... Так це ж і дивно, знаєте, ця колона, стільки там кілометрів? Ні, там не колона, там вони в лісу розгорнулися. Ні, оця танкова колона, яка йшла, ця знаменита, знаєте, що там було стільки кілометрів? Ой, не пам'ятаю, там декілька кілометрів, ну це означає, що люди були впевнені. На 100% були впевнені, що все буде... Що все буде добре, що ми не зможемо їх вразити. Ну, ви знаєте, чому така впевненість з них склалася, це окреме питання, але, ну, зараз вони теж вчаться, і зараз ті бойові дії, які на півдні, на сході, вони зовсім по-іншому, вони такими колонами вже не їздять. А там, да, там було... І от дуже багато в перші дні брали в полон людей, які працювали в поліції, в ОМОНі, це вони сюди гнали поліцейських, щоб тут... Так, вони ж планували, що в Києві вже... Ну, в них було завдання захопити Київ, бо столиця, і там навіть були розмови про те, що вони хочуть якогось гауляйтера, це мог бути Медведчук, в тому числі, чи навіть Янукович, який постійно каже, що він легітимний президент, його хотіли привезти, хотіли швидше за все зробити якісь фіктивні вибори, як вони це робили в Криму, в інших містах. І начебто це була б повністю нелегітимно, це було б протизаконно, не мало б нічого спільного з реальністю, але вони хотіли зробити таке, що начебто от люди переобрали нову владу, нового президента, чи принаймні тимчасово виконуючого обов'язки, бо
тимчасово, якщо був усунутий Зеленський, то переходило би виконуючи обов'язки президента, став би секретар, ой, господи, голова. Голова Верховної Ради, а глава Верховної Ради обирається безпосередньо депутатами Верховної Ради. Тобто вони хотіли, і там швидше за все була в них така п'ята колона, зібрати, чи не зібрати, чи зробити вилі, чи зібрали Раду, обрали би нового якогось голову Верховної Ради, він би став виконуючим обов'язки президента, і потім би, ну і потім ми розуміємо, як би розгортались події, щось схоже було б на кримський сценарій. Це вони були впевнені, що вони це зроблять. Ну, після того, як вони це не зробили, їм це не вдалося зробити, вони, да, ну, в той же самий час дуже швидко вони просувалися на півдні до Маріуполя, щоб зробити коридор по суходолу між Кримом, щоб було не тільки кримське місто, а відповідно із материкової, умовно материкової частини Росії можна було все просувати. Там їм це вдалося зробити, ну, відносно швидко. Ну і, звісно, атаки на... Та, мені треба дивитися на мапу, я так знаю, що там де, в голові, що вона є. І, звісно, певні атаки на сході. Ну, це Попасна, вони атакували там Комишувах, а потім там намір вийти на Слав'янськ, намір вийти на Константинівку, ну, Солідар, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, всі ці міста, ми чудово розуміємо, Вугледар, звісно, намагалися атакувати. Тобто вони пішли відносно невелико в порівнянні з тим, що зараз. Ну, не зараз, в них на пікі кількості восени минулого року було 450 тисяч на лінії фронту російсько-української війни. 450. А зараз стільки, якщо? Так, зараз десь біля 300. А починали вони в два рази, ну, в три рази менше, це було 150 тисяч, вони були впевнені. Зараз восени 450 їм не допомагають. Тобто, ну, вони продовжують, вони намагаються знову мобілізувати людей, хочуть... Ще 400, ну, це окрема розмова. От, ну, і чому це відбулося, чому не вдалося їх зупинити вже на тих рубежах, де зараз ми робимо контрнаступальні дії? Ну, по-перше, ми дуже швидко змогли організувати наші підрозділи, які мали приймати участь у бойових діях. Дуже швидко вони були поповнені. Я пам'ятаю черги, які стояли біля військових частин, бо ви знаєте, важко було потрапити до військової частини, просто багато людей приходили брати до руку зброю. Так, була інша картинка про те, що ви сказали, що багато людей виїжджало. Ну, так і воно і мало відбуватися. Ну, ті, хто багато там було жінок, дітей, людей похилого віку, це можна зрозуміти, що вивозили родини, ну, вони знаходились в небезпеці. Ну, і кількість молодих людей теж тікала. Тобто, ну, так завжди буває. В будь-якій країні, я думаю, в будь-якій нації є люди, які під час війни, під час небезпеки, під час якихось випробувань, вони одразу або зброю в руки беруть, або долучаються до рятувальних робіт, чи до чогось іншого. Тобто, беруть на себе відповідальність. А є люди, які тікають. Ну, от зараз цей розподіл, ну, ми побачили, воочію побачила, не тільки десь чули про це. Ну і головне, щоб після нашої перемоги, щоб в країні країна будувалася, післявоєнна країна будувалася, базуючись саме на тих людях, які взяли в руки зброю, а не на тих, які втікали, а зараз вони розповідають, які вони великі герої, воюючи десь там незрозуміло на яких сейшельських чи мальдівських фронтах. От це головне, не втратити от цю силу, яка проявилася в людях, які взяли до рук зброю, щоб на базі цих людей будувалася країна, а не на базі втікачів, які після війни, ми це бачили неодноразово, і в історії це бачили, вони почнуть розповідати, які вони були герої, щоб вся ця перемога, вона не на плечах тих людей, які зараз, от прямо зараз ведуть бойові дії, а на плечах тих людей, які десь там просто про це вміють розповідати. Ну, впевнений, що буде саме так, що ті люди, які повернулися з фронту, вони будуть востребовані, як то кажуть, востребовані, суспільство востребовані. В них будуть зацікавлені громада, щоб саме ці люди, бо вони себе показали, бо це люди з
високим рівнем відповідальності, з відчуттям гідності, відчуттям справедливості, ну, переважна більшість, бо крізь бувають виключення. І от на базі цих людей, якщо ми почнемо формувати, розбудовувати нову Україну, я думаю, що в нас дуже, дуже непогані перспективи будуть. Якщо ми знову повернемось до того, що почнемо довіряти людям, які хіба що вміють красиво про щось розповідати, то це нас, на жаль, приведе до наступних якихось випробувань. Тобто нам посилають, Господь посилає випробування, щоб ми нарешті навчилися, кому треба довіряти, якого треба слухати. Щоб очищення прийшло. Щоб прийшло очищення, щоб ми не... Ну, дьявол, він же такий сладкоголосий, він же пропонує вам багато чого доброго і одразу. Ну, це шлях от до такої війни. А так. Шлях до гори, шлях до світла, він завжди важкий. Не такий, що ти, ну, але лежачи на дивані, ти не зможеш стати фахівцем чи досягнути успіху. Людина має працювати. В поті лиця ти будеш добувати свій хліб. Це ж сказав Христос. Тому це треба розуміти. Це нормально. А дьявол буде казати, лежи на дивані, там їж цукерки або пий пиво, там ще щось, і все в тебе буде добре. Головне, це брехня. І потім, після того, як люди починають вірити дьяволу, починають прилітати ракети. Пане Олексій, ну я вам скажу так: от я, як людина така, значить, не воювавша, да, я дивився, як воно виглядало в Києві, коли росіяни відступили. Іде така навала, куча цих танків, як ви кажете, гелікоптери, страх такий, ракети, все летить, все горить. І зненацька в один день, хоп, вони розвернулися і пішли. Для мене особливо це виглядало як диво, правда? Ні, ну, вони отримали команду. Тут це так виглядає як диво, тут ніхто сперечатись не буде, але вони отримали команду, тому що далі було б гірше. Якщо б вони не відвели війська, то їх би розбили тут. Ці війська було б знищено. Вони втекли, тому що вони відчули, що просування далі немає. Дивіться, в них був запас їжі, там сухпайки та інше, всього, запас боєкомплектів, ну всього. На декілька днів. Не було логістики, так? Да? Так, в них було це на декілька днів, вони були, ну, там, на тиждень, на два, вони були певні, що цього вистачить для того, щоб досягнути мети, ну, захопити Київ. Коли вони вперлися в стіну, почались бої, в них почало все закінчуватись. А вони не були налаштовані логістики, як ви кажете, не було, щоб підвозити, щоб це парана, у них там їжу, воду, БК, паливомастильні для техніки. Нічого ж не було. Вони все запаслися і поїхали. І впевнені були, що вони так і доїдуть. Коли це закінчилось, ну, якщо вони далі продовжували би супротив, ну, стояти там і намагатися, ну, супротив, намагатися штурмувати, то ще б 2-3 тижні у них просто би все закінчилось. Тоді їх просто можна було б, ну, як то кажуть, голими руками брати. Вони це усвідомили, ну, тут усвідомили принаймні. І вирішили, та, ну, тікаємо, бо далі все, не буде чим воювати, не буде на чому їздити. Тому те, що вони розповідали, що це жест доброї волі, що вони там щось таке вирішили, ні, вони... А тікали вони швидко. Я впевнений, що була команда на відхід, бо коли ми зійшли, ну, за Лютяжем, там якраз моя група була, і от, коли ми дізналися, що вони відходять, ну, там ця інформація дуже, ну, понятно, як вона там розповсюджується, як що нам повідомляли, ми просто пішли туди до річці, до Ірпеня, от, до плотини підорони, подивитися, сілі втекли, ну, давайте хочеться зачистку, це слово непопулярне. Але ми туди почали рухатися і побачили ті місця, де вони знаходились. Ну, по-перше, вони дуже неохайні. Ну, в нас ми тримали оборону, ну, ми навіть не допалки не кидали. В нас була попільниця. Ну, а там просто вбиральня прямо там, де їжа, все інше. Ну, так як те, що, ну, от особисто я там побачив, це не відхід, це була втеча. Там було кинуто, там, БК було кинуто. Деякі речі, які, ну, зазвичай люди не кидають. Ну, там більш-менш, ну, там нормальні, ну, скажімо, щось там з їжі більш-менш нормальне, там якісь, ну,
кружки, наприклад, ну, непогані ще, не зіпсовані, чого не покласти, якщо ти відходиш, ну, ти зібрав речі, і, тобто такі речі, які зазвичай люди з собою забирають. Ну, на відходжиш дається час. Ну, якщо відход, так, там, півгодини на збори в'їжджаємо, а хто не встиг, той залишається, може, от так в них було. Ну, тому так. Вони все кидали і тікали. І так, в них там ще були і заготовлені прапори білі, коли там вже були там певні зустрічні бої, і вони інколи, здавалося, полон, піднімали білі прапори. Так, якщо б це було просто простирадло, да, якесь, то ну, з переляку от підняли простирадло. А я забрав собі як трофей. Такий прапор білий, він був так, вони його. Тобто вони його не за 5 хвилин зробили, вони його підготували. Тобто я думаю, оце я там керівництво сьогодні, ніхто не проти. Ну, просто палка з білою, і там не, але дуже обережно, білий прапор. Оце не ті прапори, які так піднімають там червоний, білий, для коли там стрільби, певні речі. Ні, це саме заготовка для того, щоб піднімати, щоб бачили, що здаємось. Ну, і мені забирає трофей, він мене досі є. Харківщина. Ну, це ж, знаєте, це теж виглядало дуже дивно. Я це пам'ятаю. Контрнаступ ви маєте на увазі вже? Так. Да, да. Ну, це якийсь був, ну, або верх професіоналізму, або якась там була Божа ласка. Тому що, ну, так. Я коли дивився, як це сталося, це десь тиждень і все. Ну, ми застали зненацька. Тут все ж таки треба, ну, випадково, таке не може трапитись, все готувалося. Такий наступ готувався щонайменше декілька місяців, і він готувався цілком таємно, і дякувати Богу, у нас нема, бо, ну, скоріше за все, що нема в Генеральному штабі якихось шпигунів російських. Слава Богу. Слава Богу, да. Бо інформації, витіки не було. Для росіян... Тоді ж була інформація, я ж пам'ятаю, Херсон. Це було теж. А я їду в Харків з Дніпропетровщини, знаєте, дивлюся, сотні танків туди їде, сотні танків. Думаю, ні, щось буде інше. Так, тому це для них, ви знаєте, приховати наступальні дії повністю, так, щоб зненацька там хвилина-хвилина неможливо, бо є ж аеророзвідка, є всі речі. І вони зрозуміли, що ми там будемо робити наступ, але ми так підтягнули туди війська, так це робили, ну, по-хитрому, скажімо так, маневруючи, що вони зрозуміли, що це буде наступ вже в останній момент. І як казали керівництво, пан Сірський, командуючий сухопутними військами наших Збройних сил, він, ну, кожен раз, коли планується наступальні дії, вони ж не плануються, наступаємо, скільки вдасться. Плануються від цього пункту вийти до цього пункту, там закріпитися. Ну, тобто, є кожен наступ – це не бажання, там, як там, в радянських фільмах, командира вперед, там, за родину, за Сталіна. Ні, це бойове розпорядження, яке отримує кожен підрозділ, де прописано, що, як рухатись, які системи зв'язку, яка зброя. Все, ну, це прописується, це серйозна підготовча робота йде. І коли почалися наступальні дії, де пан Сірський, він каже, що а ми бачимо, що вони тікають. З'явився жар, що для того, що можна перемогти російську армію, можна, але спочатку треба її наздогнати. Вони тікали, тоді в процесі наступу плани наступу змінювалися. Тобто, ну давайте ще далі. Ну, поки там вже їх там загоронотряди, може, зупинили тікаючу російську армію, і вони там вже починали робити опір. Ну, добре, ми тут зупиняємося і звільнили велику територію. Це було, да, несподівано для ворога, і це було дуже, дуже добре. Такого, ну, всі чомусь очікують, що зараз мав бути такий самий наступ. Ні. Зараз вони побудували фортифікаційні споруди, оці лінії Суровікіна і так далі. Тобто ми не готувалися до нашого наступу, ми не робили таємниці, що він буде. Де саме є, в який саме спосіб, вони не знали, але вони готувалися. На півдні побудували фортифікації, там, ну, великі залізобетонні споруди, там дуже серйозно все. Тому він і не мав бути таким швидким, як Харківський. Харківська операція – це операція, яка показала, що ми можемо маневрувати нашими військами вдало. Ну і після цього була Херсонська операція, яка теж для них була, очікувана, але… Херсонщина, да? От я пам'ятаю, ми на третій чи на другий день після звільнення ми поїхали туди з допомогою, і десь… За 30 кілометрів, за 40 від Херсонщини, там є селище,
І видно, там були їхні укріплення, вони були змішані з землею. Ні, ну там були укріплення, вони готувалися, але це не зовсім... Ну, вирити просто окопи чи рви протитанкові – це одне, а побудувати... Ну, там таких не було. Ні, там не було. Бетонних не було, ні. А побудувати бетонні споруди. Ні, не було там. З підземними ходами, там бліндажі в два, навіть в три поверхи були. Тобто це серйозно були речі. Вони побудували серйозну фортифікацію. На Херсонщині такого не було, але, ну, звісно, да, ви знаєте, піхота, як тільки ти перейшов на інше місце, ти одразу, в тебе лопатка, ти одразу окопуєшся, одразу. Знаєте, от бойові дії, які ми дивимося, не всі уявляють, що ти воюєш там 10%, 90% ти землю раєш. Щоб просто було зрозуміло, ти постійно маєш окопуватись, ти постійно маєш родитись, ти постійно маєш переміщуватись. От це робота. Сам бій, він відносно нетривалий, ну відносно, хоча бувають бої там по декілька днів. А ну, все одно після цього ти, декілька днів може бути бій, а потім ти декілька тижнів будеш просто важко працювати, фізично важко працювати. Не кажучи про те, що це емоційно дуже впливає. А з Херсона, з правого берега, вони, коли почали евакуацію, начебто теж підготовлену, чому зараз у них на лівому березі такі, туди приїжджала російська Росгвардія, туди приїжджала російська ФСБ, чому вони так нервуються за психічний стан, за дисципліну саме тих військ, які відходили з правого берега. Бо там залишилось багато людей, які чудово пам'ятають, як це відбувалося. А відбувалося це дуже просто. У них не вистачало човнів, у них не вистачало можливостей переправитися, вже було прохолодно. І там була бійка між росіянами за місто в човні. І багато людей там загинуло, потонуло просто, там трупи плавали ще дуже довго. Ну, знаєте, сидиш на берегу Дніпра і бачиш, як річка пропливає труп ворога, так там саме так там і було. Тобто вони це чудово бачили, що нікому вони не потрібні, ніхто не прикриває, і просто треба битися з власними сослуживцями для того, щоб якось просто втікти. Тому там така низька дисципліна на лівому березі, і там важко буде цих людей переконати в тому, що вони там своїх не бросають, що синок, там, родина тебе і так далі, те, що вони там розповідають. Тому це теж, ну, диво. З вашої точки зору, це, хай це буде диво. Тобто тут дійсно багато чого такого несподіваного відбулося, неочікуваного відбулося. Але треба ж ще, ну, що це не тільки диво, це ще і завдяки мужності. Ну, диво, як завжди, відбувається в руках людей. Знаєте? Ну, да, ні, ну, люди, ну, працюють на виснаження. Я не атеїст. Віддають всі кажу. Свої сили. І десь, знаєте, на їх руках Бог от щось допомагає. Ну, швидше за все, ну, те натхнення, яке, знаєте, воно досі зберігається в Збройних силах. Хоча є втома певна. Тому от зараз ми ведемо розмову про те, що треба мобілізуватися всередині нашої країни. Це не для того, що нам не вистачає на полі бою. Там все вистачає. Але ті люди, які по три, по чотири, по півроку в бою, вони виснажуються фізично і морально. Треба проводити певні ротації для того, щоб ці люди, ну, хоча б 2-3 тижні, щоб вони просто привели себе до ладу, психіку до ладу привели, фізично себе просто поспали по-людськи. Ви розумієте, там же ж, от, там, де йдуть бойові дії, там вже не поспиш по-людськи. Там, ну, як... Там постійно обстріли. Ну, да, люди звикають, але, ну, напруга ж вона зберігається. Так це влітку, а взимку. А восени, коли йдуть дощі, коли ти в бліндажі, я це ж по собі пам'ятаю, просто кидаєшся, де тапочки, ну, коли там в землянці спиш між чергуваннями, просипаєшся, воно нормально плаває тут поруч. Тобто це ж теж не дуже... Якщо так, можна 2-3 місяці, можна, ну, бути на ротації, і це можна якось, ну, перетерпіти. А коли це триває по півроку, по ще більше, то, знаєте, влітку, да, спека, вона докучає, але коли, пробачте, дощі, восени, навесні, взимку, коли на сході там бувають дуже великі морози, а в тебе ж нічого нема. Ти сидиш в землянці, да, буржуй, коли ти вмикаєш, як вмикаєш. Ось, і, по-перше, тебе можуть побачити, по-друге, ну, хтось, щоб відчути це, люди, які, знаєте, розповідають, що нічого страшного, там все добре,
Ну, одягнись тепле і просто десь ти, от під Києвом, наприклад, вийди в ліс взимку, викопай собі яму і посиди в цій ямі там хоча б 3-4 дні. А потім будеш розповідати, важко чи не важко це. А люди, так це ще під Києвом так, такі, зробити такі випробування для людини, які багато розповідають, що це не дуже важко, що там все є, всім забезпечено. Спробуй так в ямі посидіти. Ще, а коли ще по тобі стріляють, і коли в будь-який момент очікуєш, що чи там зайде ДРГ, тобто ти маєш бути постійно в напрузі, то наскільки тебе вистачить? Тому люди там дійсно, може, як ви правильно кажете, є якась, ну, є Божа допомога, бо хтось надає людям сили, бо по великому рахунку довготривало утримувати такі умови життя, ну, вкрай важко. Та крім цього, ну, от стільки у нас хлопців наших, з наших церков воює, це там десь біля 500 людей. І я знаю, що багато хто з них поранені, багато хто з них мали контузію, по 2 контузії, по 3 контузії. Це дійсно дуже така важка праця, війна. І нехай Бог допоможе нашим героям. Знаєте, ми... Дійсно, з початку 22-го року, якби відчуваючи, почали цю молитву. Кожен день всі наші церкви молилися за нашу країну, за нашу перемогу. Зараз на сценах наших церков завжди стоять прапора наших військових частин, за якими просимо у Бога, молимось, допомагаємо армії так, як можемо їм допомагати зараз і чим можемо, автівками, там, безпілотниками. І віримо, звісно, в перемогу і чекаємо миру. І от, звісно, так хотілося б, щоб були такі перемоги, як вони були от на Харківщині, на Київщині, будуть, на Херсонщині. Будуть мати трошечки інший вигляд, а так будуть. Як ви гадаєте, от в вашому баченні, який план закінчення війни і план перемоги? От як ви бачите? Ух, ви знаєте, перемогу бачать багато по-різному. Багато людей по-різному бачать перемогу, починаючи від просто вичавити ворога з нашої території, закінчуючи жовто-блакитним прапором над Кремлем і повна руйнація Російської Федерації. Друге було б краще. Було б краще, але я не впевнений в тому, що наші партнери будуть нам допомагати, коли нам треба буде приходити безпосередньо на територію Російської Федерації, то це може розглядатися їхніми такими силами, які не підтримують всередині наших партнерів, нашу країну. Є такі ж, там ми ж знаємо, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах, і в Британії є люди, які виступають проти підтримки України. То коли ми почнемо атакувальні дії, а це необхідно робити, вже на території Російської Федерації, це буде розмова, що ми вторглась в іншу країну, що ми ледь не окупанти. Я от чую, як це буде. Якщо ми не перенесемо війну на територію Росії, то Росія цю війну ніколи не закінчить. Ні, не закінчить. Вона не почне другу, третю. Ну, ми все розуміємо, але я впевнений в тому. Вибухати повинно, щоб все вибухало в Росії. Так, мені здається, що все ж таки вони. Це буде такий певний для тих, хто не підтримує нашу країну, певний привід знову казати про те, що ми от, що не треба нас підтримувати, бачите, ми буде розмова, що ми напали на Росію і так далі. Тому як особисто я бачу закінчення війни. Ну, по-перше, це вихід на наші кордони в межах 91-го року. По-друге, це далі рухатись чи не рухатись. Я думаю, що це треба приймати політичне рішення нашому вже військово-політичному керівництву. Але для цього, щоб бути впевненим в тому, що подалі ми, ну, не будуть наступних якихось атак, наступної війни з боку Російської Федерації, нам потрібна далекобійна високоточна зброя, нам потрібно обов'язково вступ до НАТО, коли нам ще інші 31 країна буде гарантувати нашу безпеку. І бажано, щоб разом з цивілізованим світом ми все ж таки зруйнували Росію як державу в тому вигляді, в якому вона зараз є. Може, це буде якась нова Росія чи декілька утворень, декілька держав на цій території. Таким чином, тоді можна бути впевненим, що ми вже закінчили всі наші сторічні війни з Російською Федерацією, нарешті після оцієї помилки, коли ми з ними підписали Переяславську
договір про возз'єднання народів, який не зрозуміло, хто з ким возз'єднувався, то от коли і в Росії зрозуміють, що Україна для них вже закінчилась, як вони досі вважають, що це частина їхньої території, що немає ніякої України, що це щось таке особливе, штучно створене, тоді може через 50, через 100 років, може навіть будуть більш-менш нормальні стосунки з цими країнами, які з'являться на географічної території того міста, де зараз знаходиться Російська Федерація. А поки вона в такому вигляді, якому вона є, чи Путін-2, чи Путін-3, немає значення. Все одно вони будуть намагатися зруйнувати нашу країну. Тому, вибачте, що я так довго відповідаю на начебто просте питання, але всі, на перший погляд, прості питання, вони найбільш складні. Я впевнений, що треба вийти на кордон, треба мати далекобійну зброю, яка може долетіти до Москви, до Пітера, до Урала, до будь-яких міст, і росіяни мають про це знати. І, звісно, НАТО. От тоді можна бути, і то не на 100% впевненому, що більше вони на нас нападуть. Ми ж на них не збираємося, ми ж ні на кого не збираємося нападати. Ми взагалі, я щось не пам'ятаю, щоб ми колись там на когось нападали. Ми зазвичай захищаємось. Може, в нас дуже хороша земля, може, в нас дуже хороший клімат. Чому всі лізуть до нас? Що вам від нас треба? Відчепиться, будь ласка. Дайте нам спокійно жити. Це таке. Пане Олексію, дякую вам за ваше бачення. Знаєте, спочатку було слово. Тому чим більше людей кажуть, як воно повинно бути, тим більше шансів, що воно все це виповниться в нашому житті. Дай Боже. Ще одне питання. Добре. Ви воювали довго і, як ви казали, атеїстів. Ні, в порівнянні з тими людьми, які зараз ведуть бойові дії, я вважаю, що добре. Це не... з 15 років все-таки. Ви казали, що атеїстів нема. Десь бачили в своєму житті допомогу Божу? Інколи бувають дивні речі, відбуваються. Ви знаєте, відбуваються зі мною, з іншими людьми, інколи дивні речі, які важко пояснити. Тому ми не пояснюємо. Швидше за все, це можна вважати прикладів. Я навіть не знаю, які так зараз одразу не приходять, але були такі речі, які коли ти кудись мав іти, наприклад, і щось тебе затримало буквально на декілька хвилин, а потім, коли ти йшов, прилетіла міна. Таке бувало. А у вас були хтось в роду віруючі люди? В нас немає, в роду в мене немає атеїстів. Просто наша віра, як у багатьох людей, це віра, коли ми ходимо тільки на великі релігійні свята в церкву, хоча треба це робити кожну неділю. До цього не я, не мої близькі ще не дійшли, але я думаю, що це має врешті-решт відбутися, тому що я бачу людей, які дійсно глибоко віруючі, і вони якось по-іншому дивляться на світ, якось по-іншому все сприймають, більш спокійно, біля них відчуваєшся якусь їхню впевненість в тому, що не самовпевненість, а впевненість, якийсь такий спокій, з ними якось так приємно знаходитись поруч. Пане Олексій, я дуже дякую вам за цю бесіду. Нехай Господь благословить вашу родину, вас. Дякую. Нехай ангели-охоронці будуть біля вас, нехай у вашому житті все буде добре. І наостанок, якісь побажання для наших телеглядачів в цей час, в час війни? Ви знаєте, я хотів би побажати всім не втрачати віру, бо інколи бувають негаразди в житті, і людина починає розчаровуватися, починає втрачати віру. А зневіра, я не атеїст, але я знаю, що найбільший гріх – це зневіра. І віру втрачати неможливо. І пам'ятати, що Бог посилає стільки випробувань людині, скільки вона може витримати. Якщо на вашу долю приходиться багато випробувань, то швидше за все ви сильна людина, і ви маєте, це ваш шлях, і ви маєте його пройти. І це треба для Бога, якщо хочете, для життя, це потрібно. Тому
якщо ви глибоко релігійна людина, якщо глибоко віруюча, не втрачайте віру. І вірте ще в, ну не так, як у Бога, звісно, а в наші Збройні Сили, в нашу перемогу. І ви знаєте, якось дивно, але коли ти відчуваєш за спиною підтримку, моральну підтримку, не слова, не ще, не доната навіть, а коли ти знаєш, що тебе за спиною люди, які тебе підтримують, які, як ви кажете, моляться, то це відчувається. Я не знаю як, на якому рівні, але це відчувається. Дуже дякую вам. Нехай Бог вас благословить. І Бог з нами. Україна 100% переможе. Слава Ісусу Христу. Навіки слава. Слава нашим героям. Переможемо. Шановні глядачі, дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський», а також ставайте партнерами нашого телеканалу, для того, щоб далі ми могли розповсюджувати Слово Боже. Всього вам найкращого. Амінь.